Різке та м'яке підвищення енергії, чиста сфокусована концентрація, стабільний емоційний фон, більше сил для тренувань і активності, краща циркуляція, теплі руки та ноги, швидше відновлення після навантажень, ясна голова і легке ранкове пробудження, природне зростання продуктивності. Activise працює на клітинному рівні, поєднуючи вітаміни В2, 3, 6, 12. Підтримують нормальний енергетичний метаболізм та нервову систему. Вітамін С сприяє нормальній роботі імунітету та психологічної функції. Nutrition Transport Concept доставляє поживні речовини на клітинний рівень, туди, де вони потрібні. У підсумку, твій організм отримує ресурси для більш активної циркуляції, стабільного стану та відчутного тонусу протягом дня. Більше енергії на роботу, спорт і побут, стійка концентрація і продуктивність, спокійніша нервова система. Постав плюсик, якщо хочеш знати більше.